По всій дорозі нашій від Березівки до Дмитрівки більше 50 чоловік загинуло. Розстрілювали в упор, стріляли. Там воно є машина, де згоріло дитятко 17 років, одні кісточки залишилися, і жінки півголови знесло. Далі там, ось отуди далі, там чоловік згорів, коло машини лежав. На тополі там розірвало машину вщент, то до людини осталась нога й рука. Прикопали при дорозі, вчора забрали їх там звідти. Ну, таких випадків.